Доброго дня і вітаю всіх глядачів програми «Я тут живу» і запрошую вас разом зі мною перегорнути сторінки цього випуску. І перші присвячені театральному мистецтву. На сцені Миколаївського академічно-українського театру драми та музичної комедії відбулася перша прем'єра театрального сезону, який щойно відкрився. І нею стала гангстерська комедія «Однажды в Нью-Йорке» у постановці режисера Сергія Павлюка. Театр починається не з вішалки, принаймні для глядачів. Він починається зі входу до театру. В Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії, відомому дотриманням своїх красивих традицій, є ще і така. Директор зустрічає глядачів якраз на вході до храму Мельпомени. І не тільки зустрічає, а й спілкується. Приємно, що скучають, тому що це відповідає нашим чаянням і нашим желанням. І от зараз, проходя, говорили, ну, ви за нами теж скучаєте, зрителі. Ми за ними скучаємо постійно. А от обратне, слышите, це дуже приємно. Приємно бачити незнайомі лица. Це означає, що круг театралів розширяється. Приємно бачити моделі, костюми. Приємно бачити, що в театр все-таки приходят, ну, не в обиду, как в кино. Ну, я уважаю киноискусство, но там все-таки можно в кинотеатр прийти. А тут приходят, очень приятно, многие женщины берут сменную обувь, особенно когда если плохая погода. И когда видишь эти лица, то есть вот даже когда мы проводим не так часто детские сеансы для школьников, я всегда говорю, что театр – это другой мир, где останавливается время, где становишься джентльменом, становишься дамой, становишься пан и пани, где чувствуешь себя по-другому. И вот когда видишь вот эти одухотворенные лица, настроение другое, вот это замедление времени, отсутствие спешки, это очень приятно. Тут затишно. Плине аромат доброї кави, і позитивний настрій починає складатися сам по собі. Незалежно від того, що очікує на глядачів – серйозний спектакль чи такий, як «Однажды в Нью-Йорке». Весела, невибаглива, динамічна вистава стала першим подарунком глядачам у 89-му театральному сезоні, але її автори серйозно поставилися до підготовки. Ми давно не грали іменно музикальну комедію. Вот. Все-таки музыкальный мюзикл это немножко подразумевает другие вещи, хотя очень приближен. А это музыкальная комедия с элементами детектива, с элементами мюзикла, с интересной такой вот музыкой, с артистами балета, где мы показываем вокал, комедия положений еще. Вот очень намешано много, поэтому и захотелось немножко вот в это серьезное время побаловать зрителя именно такой. Я не скрываю, что мы не так часто играем просто комедии. Вот. А тут вот соединили все наши возможности. Вокальные, хореографические, драматические. Автором проекту став Микола Берсон, а режисером Сергій Павлюк із Херсону. Миколаївці вже добре знають його драматичні роботи. В репертуарі театру, в його постановці – «Чайка» і «Макбет». Тому гангстерська комедія від Сергія Павлюка стала несподіванкою. Нескромно, но он называет меня своим крестным творческим отцом. Он очень талантливый режиссер, и как художник, и как режиссер, и он разносторонний человек. И мне хочется, чтобы палитра его была очень разная. Вот как актер, чтобы не замыкать в какие-то проскрустово ложа жанра. И чтобы он попробовал. Хотя его стихия действительно драма, трагедия, металл, дерево, цепи, вот вода, огонь. Это его стихия. Но мне очень хотелось, чтобы он вот немножко отдохнул, побаловался с нами, со мной вместе, вот с таким легким жанром. Це все-таки дяка Миколу Семеновичу, тому що він мене запросив 6 років тому в цей театр. Я почав свою тут діяльність з «Чайкою» Чехова, якою, до речі, відкривався сезон театральний. Одна з моїх улюблених вистав, потім були масштабні «Макбет», «Леонардо». От,
вирішили спробувати по-іншому. Тобі ж все-таки комедійний жанр, він набагато важчий, ніж трагедійний, це факт, і режисери це знають, і актори це знають. І вирішили все-таки намагатися змінити траєкторію. І так занадто багато важкого всього в нас. І треба трошки глядачу дати можливість посміхнутися. Від сьогодення відійти і в театрі отримати хоча б на 2 години якийсь настрій, якусь посмішку і вийти з якимось хорошим-хорошим настроєм. Я надію, що нам це вдалося. Сергій Павлюк – режисер сьогодні затребуваний. І не тільки в нашій країні. Тим більш приємно, що ми маємо можливість бачити виставу у його постановці на нашій сцені. Цей рік взагалі мене дуже плодовитий, і саме от осінь, тому що дуже, знову ж таки, вдала правильна політика театру, як у Миколи Семеновича, да? І от те саме в Херсоні відбувається. Саме от за 2 місяці, за жовтень і за листопад, у мене вже відбулося, в Херсоні відбулася прем'єра «Ромео Джульєта», в Полтаві відбулася прем'єра про Мазепу Гетьмана, «Остання любов Мазепи», в Києві відбулася прем'єра «Замовляю любов». Зараз відбулася прем'єра одного разу в Нью-Йорку. Буквально через неділю, 13 числа, відбудеться ще одна прем'єра в Херсоні, 6 блюд з однієї курки і так далі. Тобто я працюю, на щастя, дуже багато працюю, їжджу по Україні, в минулому році дуже багато був за кордоном, все добре. На сцені в прем'єрі улюблені актори. Сергій Чверкалюк, цього разу він постає в образі боса нью-йоркської мафії, і Олександр Щесняк – герой-коханець, але у цій виставі це не єдине його амплуа. Катерина Алексєєва – танцівниця із нічного клубу, щоправда, нам здалося більше співачка, гарна співачка. І Тетяна Марштупа – традиційно витончена і емоційна. Втім, кожна роль у цій забавній історії помітна, тому зал сміявся і переживав за головних героїв. Чи переможе кохання? І воно перемагає. Щоправда, за допомогою нью-йоркської поліції. Особливого шарму виставі додає музика. До речі, співають без фонограми. До підготовки спектаклю, окрім, звісно, самого режисера, додався потужний десант із Херсону. На прем'єру також завітали. Режисер наш Херсонський, хармейстер наш Херсонський, заслужена артистка України Ружана Рублева, балетмейстер та главный балетмейстер нашого театру Юрій Буст. Тобто такий, скажімо, масированный десант, там сзади мене стоїть музикальний фармільні, який зробив наш теж спеціаліст Олег Коструб. Но, тем не менее, це дуже приємно. З одної сторони, да, какая-то немножко зависть є, тому що, к сожалению, в связи с отъездом наших 2 артистов, ведущих артистов, которые были заняты в этом спектакле, у нас теперь этот спектакль не идет уже в театре. Но я вам скажу по секрету, что мы даже сейчас слышали в антракте о том, что наши херсонские зрители приехали сюда на премьеру, и главной целью было то, чтобы посмотреть спектакль, который был очень любим на сцене нашего театра. Результат не те, що передбачуваний, але очікуваний – це точно. Глядач у захопленні. Очень понравилось. Веселый, легкий. И такой жизнерадостный спектакль. Спасибо большое этому театру, что он есть и всегда будет. И мы постоянные зрители и очень рады сюда всегда приходить. Большое спасибо. Очень понравился спектакль. Неожиданно вот для украинского театра, конечно. Понравился, да. Спасибо. Хочу пожелать этому спектаклю большой и счастливой сценической жизни. Пусть зритель приходит, пусть радуется. Пусть живут на этой сцене не только этот спектакль, пусть живут многие спектакли замечательные, поставленные и нашими ребятами, и другими режиссерами. Потому что я думаю, что правы были древние, которые говорили, если в городе есть театр, значит есть и сам город. А місто вже вишикувалося у чергу за квитками на кінець грудня-січень 2016 року. Дивіться, ви таке коли бачили? Сама черга почала збиратися за 4 години до відкриття каси. Що може краще сказати про популярність театру і любов глядачів до нього? Думаю, коментарі зайві. Віват театр! Ще одна подія, яка сталася на цьому тижні в українському театрі. Свій ювілей відзначила актриса, яку дуже любить глядач. Ми мали таку можливість серед інших привітати також Людмилу Баранову і побували на святі, яке для заслуженої артистки України влаштували її колеги.
Мне вообще этот год очень интересный. Я родилась в год козы. И вот у меня в этом году очень много таких всяких событий, приключений интересных. У Людмили Баранової ювілей подвійний. Власне, про вік казати не будемо, а творчі 40 років на сцені українського театру. О актерском таланте актера говорят ее роли, его роли, да? Вот 40 лет, как работает Людмила Васильевна в театре, и вот амплитуда, диапазон, как говорят вокалисты, ее ролей очень разнообразных. От комедийных, острохарактерных, до лирических и трагедийных, драматических. Практически нет жанра, в котором не работала бы и не показывала какие-то интересные актерские образцы работать. Кроме этого всего, она обладает очень хорошим драматическим голосом вокальным. Может быть, даже больше, чем драматическим, потому что очень часто исполняет песни в концертных программах. Уходит, стесняется, не хочет. Я драматическая актриса, я не вокалистка. Но вместе с тем очень интересно владеет этим репертуаром. Она работала в разных жанрах и постоянно востребована и активна. Не было каких-то временных рамок в театре, чтобы заслуженная артистка Украины Людмила Баранова не была востребована или находилась на грани простоя. Мне, наверное, удалось сыграть те роли, которые я мечтала. Молодость и классика была, и Шекспир был, Беатрича была, «Много шума из ничего», и «Свадьба Фигаро», «Марселина», и классики украинской, и «Гайдашева семья» до сих пор иде, и «Свадьба Малиновки». У меня, слава Богу, все сложилось. Про багатогранний талант актриси говорили всі, хто вітав її цього дня. Звісно, в театрі привітання не могли бути звичайними. Тому навіть постановча група перевдяглася в костюми минулого століття і зіграла ролі. З теплими і добрими словами на адресу ювілярки. До них приєднався оркестр. Ах, полюбила, полюбила. Я не умею себя вот оценивать сама со стороны и сама себя внутри там что-то как-то о себе мыслить. Мне что-то больше приятнее, когда как-то вот люди скажут доброе слово, что-то. Я получаю удовольствие, когда у меня что-то получается. Людмила, пожалуй, на сегодняшний день одна из, ну, очень немногих актрис, которая постигла, мне кажется, тайну нашего театрального дела. А тайна – это очень проста – перевоплощение. Трудно представить, что это одна и та же актриса, которая играет роли как на большой, так и на малой сцене. При этом не меняя внешность, при этом не начиная где-то заикаться, а где-то «р» не выговаривать, а где-то усы клеить, а где-то что-то. Вот она как она, но это каждый раз другой человек. И это привлекает, это притягивает, это дает основание думать о том, что она еще полна сил и удивит нас. Еще очень и очень удивит. Я попробовала себя на малой сцене еще в том сезоне, два сезона тому назад. Было тогда было страшно, а в этот раз не было страшно, потому что уже как-то я там адаптировалась. Ну, здесь, конечно, да, здесь и больше ответственности. Нас на большой сцене как-то на расстоянии можно как-то что-то спрятаться, где-то что-то как-то... Хотя, вы знаете, нет, потому что на большой сцене тоже все чувства, все переживания, все эмоции нужно преподнести эмоционально, громко. Обычно мы в жизни также не общаемся, но чтобы это было органично, это тоже, мне кажется, это сложнее. А на малой сцене, как дома, на кухне. Молодь театру не тільки визналася у любові своїй більш досвідченій колезі, а й подякувала за можливість навчатися.
набиратися поруч з нею досвіду. А ті, хто вже давно працює поруч з Людмилою Василівною, зняли фільм на її честь. І так само з гумором і теплом приєдналися до привітань. Спектаклі на мілі сіго, в небла. Порахувати ті ролі, що зіграла Людмила Баранова за 40 років сценічного стажу, просто неможливо. А ролі були різні. Втім, з особливим теплом вона пригадує ті, які припадали саме до серця. Ближе всіх серцю мені лягла роль от Льовушка. Молодості була от Беатріче, була Сволота, Гловацького, польський автор о дітях, які брошені батьками. От вона от як-то так на душу лягла, постановщик Олег Григорьевич. В этом году от Льовушка даже премію взяли в Херсоні. Ми со Світанікою Тасенко. Дві бабушки, дві положительні бабушки нам дали одну грамоту. Вот. Ну, то, которое вот ложится как-то на душу, на природу. Варто відзначити, що при цьому Людмила Баранова завжди була і залишається надзвичайно вимогливою до себе. Завдає високу планку і незмінно її дотримується. Трудолюбивый человек, наверное, я и вообще перфекционистка. Я стараюсь, чтобы все было хорошо. Сильно так стараюсь. Но иногда, конечно, не надо так стараться. Надо немножко, чтобы мера. А у меня такой какой-то захлёст идёт. Но я уже это поняла. Теперь я уже так стараюсь в гармонии находиться. Краще свідчення популярності актора – аншлаги у театрі. На виставах, де грає Баранова, це завжди так. Хоча маємо визнати, в цьому театрі взагалі інакше не буває. І це також заслуга ювілярки, в тому числі. Ми вітаємо Людмилу Василівну із ювілеєм і разом з великою армією її шанувальників очікуємо на нові зустрічі, талановиті і захопливі. Варто додати, наприкінці ювілею Микола Семенович оголосив приємну звістку, яка надійшла напередодні до Миколаєва. Приємну і для всього театру, і для всього міста. Указом президента України актрису театру Світлану Нікітасенко було визначено високим званням «Заслужена артистка України». Указ був підписаний до Дня працівників культури і майстрів народного мистецтва. У ньому, до речі, є прізвище ще кількох миколаївців. Заслуженими працівниками культури стали керівник дитячого танцювального колективу Очаківської міської ради Тетяна Поночевна і великий друг нашої студії – керівник циганського ансамблю «Бахтале» Володимир Юрковський. Відомий миколаївський скульптор і художник Юрій Макушин став народним художником України. Ми вітаємо вас, друзі, із високим визнанням ваших талантів, ваших досягнень і високими званнями. Ви для нас давно народні, а головне – любимі. І ще одна приємна звістка надійшла напередодні. З 27 жовтня по 3 листопада у місті Ніжин відбувся міжнародний театральний фестиваль жіночої творчості імені Марії Зенковицької. У ньому взяли участь 7 театрів зі всієї України, в тому числі Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. Миколаївці показали там виставу «Дерев'я вмирають стоя» режисер Василь Цимбал. Рішенням журі в номінації «Краща жіноча роль» переможницею була визнана заслужена артистка України, виконавця головної ролі в цій виставі Сталіна Лагашняк. Ще один привід – пишатися миколаївцями за їх високе визнання, за їх таланти. Привітайте обов'язково своїх друзів-митців із цим. Ну, а ми продовжуємо гортати сторінки цієї програми і наступна розповідь про виставку, яка відкрилася напередодні. Щоправда, одразу у 3 виставкових залах. Це виставка митців, які входять до Одеської обласної організації Національної спілки художників України. Одеська обласна організація Національної спілки художників України привезла до Миколаєва близько 300 робіт, більше як 100 художників.
Відбір для виставки був суворим, але ми побачили, до нас потрапили яскраві і серйозні роботи. Исторический момент такой. Никогда не было. Это первый раз. И еще в таком количестве. В трех залах. У нас в Доме художника, в музее Верещагина и третья выставка муниципальной галереи на Советской. Это первое проводится мистецкая акция. І будемо говорити, вона йде до 25-річчя незалежності України. Ініціювала це спілка художників Миколаївська і запросила тепер Одеську спілку. Власне, ця масштабна, навіть не виставка, а акція у відповідь. Адже минулого року миколаївці побували в Одесі і показали там свої роботи. Виставок було дві – молодіжна і, так би мовити, дорослих митців. Миколаїв – це дуже сильна і мощна організація. Це все залежить, от я говорю це відкрито і чесно, від руководителя, від організатора, який сам працює творчески, не покладає рук, виїжджає на пленери, трудиться, працює, організовує це все. Це дуже нелегко дається. І завоювати такий авторитет, який завойований Миколаївським председателем Союзу, це велика честь і уваження. Йому прислушуються в Києві і уважають, і збирають. Виставка розгорнулася в трьох залах. У виставковій залі будинку художника експозиція, що розповідає про класичну одеську школу. До речі, одеська, раніше вона називалася Південно-Руська, Південно-Українська школи, навіть потрапила до Книги рекордів Гіннесу. Настільки цікава і потужна. Одесская школа, нам всегда очень интересно, я же выходец из Одессы. Из Одесской школы, как и Николаевцев, 60% или 70% николаевских художников. Поэтому пахнет родным отношением к цвету, к тону, к композиции. Но мы другие. Знаете, это не мое замечание, это мне уже сказали. Мы другие. Но выставка очень интересная, потому что Одесса всегда Одесса. І не тільки в живописі. Можна нагадати чимало миколаївських митців, вихованці саме Одеської школи. Серед них народний художник України Андрій Антонюк, заслужений художник України Олександр Покосенко, заслужений діяч мистецтв України Олег Приходько. Так само, як і в Одесі зараз, працює чимало митців-вихідців з Миколаївщини. Дуже багато миколаївських художників вчились в Одесі, і в училищі, і худграф університету. Вот. И, соответственно, с другой стороны, значительная часть одесских художников является по своему происхождению николаевцами. То есть есть такое тоже. В том числе и я, ваш покорный слуга. Гостей у виставковій залі вітали не тільки колеги. Тут одеситів і художників з інших міст України зустрічав хор під управлінням Омеляна Шпачинського. Вернісаж, звісно, зібрав багато людей. Дивуватися немає чому, такий досвід взаємно збагачує і тих, хто виставляє свої роботи, і тих, хто приймає. Та і глядачі були раді побачити щось нове. Одеська обласна організація Національної спілки художників України – одна із найбільших в країні і одна із найбільш потужних. Художники нашей организации насчитывается 292 члена Союза художников. Это один из самых мощных творческих коллективов. Когда мы привозим в Киев работы, одесситы очень-очень привозят, интересуются, и привозим мы работы туда 100 работ. Если из других областей, там 3, 5, 10 работ. Мы привозим и Херсон, это Харьков, Одесса, привозят по 100 робот, приймається на виставки київляні, і Рада Спілок говорить, що без Одеси, не було б Одеси, Харкова, там Ніколаєва, виставка була б не цікава. Треба зважити на те, що сьогодні не так просто влаштувати таку виставку. І тут справа не в бажанні показатися, а в елементарних речах, які, на жаль, мають важливе значення. Форма ж сама по собі цікава. Форма, наверное, интересная, но она настолько же интересная, насколько и сложная. Особенно в нынешнее время, когда это все связано с расходами, с перевозками, с арендой зала и так далее. То есть это очень требует вложений, скажем так.
А полезность или не полезность, вы понимаете, что одно дело, когда, допустим, одесские художники приезжают в Николаев и видят выставки местных художников, и либо николаевские художники приезжают в Одессу и смотрят своих коллег из Одессы выставки, это одно. А, скажем так, показать в целом, это уже большая и довольно серьезная задача – представиться. Друга площадка – Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна. Виставка під назвою «Традиції модернізму. Одеська естетика». Традиції модернізму, одеська естетика, основу якої складають художники-нонконформісти, які в 70-ті роки декларували нову естетику. Естетику мистецтва високої мови. Так? Плюс того, що тема свободи була актуальна в ті роки, зважаючи на зашморг ідеологічної системи, які там, тоталітарної системи. І от тема виходу в свободу, якраз і вона обумовлена естетикою нашого нонконформісту. У 70-ті роки минулого століття група одеських митців оголосила про створення нової одеської школи. Зокрема, популярності набула група під назвою «Мамай». Митці всупереч тоталітарному режиму і його вимогам відстояла своє право на власний голос і власний вибір. Ті традиції продовжують і зараз. Виставка, що розгорнулася в музеї, цікава передусім колегам. Миколаївці вже відзначили, ми не зможемо зібрати таку експозицію, адже наші художники рідко реалізують себе в такому напрямку. Тут домінує модель творчості нефігуративного мистецтва, чи нефігуративної форми творчості. Тут відомі дуже художники, вони відомі не тільки в Одесі, а вони відомі тільки в Україні, відомі вони і на широкому світовому просторі. Це Європа і Америка. Бачу, що Америка видавала книгу по нонконформісту, і частково були представлені наші одеські нонконформісти в тій книгі. Також вони присутні в різних дослідженнях мистецтвознавчих і тому подібне. Тобто це люди, які декларують і вже стали, то можна назвати, класиками одеського, українського модернізму. І третій майданчик – муніципальна виставкова зала. Тут представлені графіка, акварель, декоративне побутове мистецтво. А миколаївці додали Одесі одеського шарму – музикою. Чи є серед одеських художників і такі, що вважають себе трохи миколаївцями, адже реалізували свої таланти в нашому місті, зокрема в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. 55 лет я займаюся театральним творчеством професіонально, оформив 250 спектаклів в різних городах України, в тому числі в Миколаєві, Херсоні. В Миколаєві це спектаклі «Кайдашева сім'я», «Літуча мишь», «Ночь Венеції», «Анна Івана тайна купала» і так далі, і так далі. Це були самі мої, може бути, удачні спектаклі, тому що це великолепний театр по організації, по відношенню до професії, по составу актерському. И мне настолько нравилось общение с руководством театра, потому что театр сегодня должен быть очень дисциплинированной организацией творческой. Это получается у Герсона Николая Семеновича и у Олега Игнатьева. На миколаївський вернісаж, окрім 35 одеситів, завітало також чимало митців із інших міст України – Києва, Дніпропетровську, Херсону, Кіровограду і навіть Севастополю. Художників із знаменною подією привітав секретар спілки художників України Ігор Волощук. Мистецтво об'єднує і пропагує мир. Мистецтво пішло на об'єднання областей через мистецтво, що ми єдина Україна. Тому це чудова пропозиція і ідея Олега Костянтиновича Приходька разом з своїми художниками, всіми однодумцями. Я думаю, що це буде мати дуже великий резонанс в Україні.
Наші гості вже наголосили, вони готові знову прийняти миколаївців. До того ж, Миколаїв завдав надзвичайно високу планку проєкту, і одесити готові з такою ж гостинністю знову прийняти наших митців. В трьох залах такі виставки, це дуже-дуже велика відповідальність. Ми приїхали, дійсно, ми волнувалися, як нас приймуть. Це просто відкровення таке, це щедрість душі Миколаївської. І ми візьмемо на вооруження, як потрібно відкривати виставки художників. Ми теж так же їх приймемо. Попри всі складнощі, проєкт «Одеські митецькі традиції» відбувся. Миколаїв із цікавістю роздивляється роботи наших сусідів. Виставка триватиме протягом кількох тижнів і є можливість відкрити для себе паралельний світ, сповнений добрих емоцій і позитивної енергії. Несмотря на то, что у нас вот такая обстановка тяжелая, трудная, мы лечим человеческие души от стресса современных людей своими работами. Я говорю, когда открываем выставку, и когда такие отзывы хорошие, я побывал на выставке художников, как будто бы напились родниковой воды. Как неприятно это слушать. Эти слова вдохновляют, и эти слова дают силы нам. Вот ради этого мы трудимся, работаем, выставляемся и живем. Цими днями ми мали ще нагоду, завітали до обласного палацу культури. Там триває підготовка до надзвичайно цікавого вечора. Це буде концерт «Пам'ять» до 90-річчя з дня народження заслуженого працівника культури України Ніни Григорівни Западінської. Ніна Григорівна в цьому році пішла з життя, зовсім трішечки не дісталась вона до ювілею. І обласний палац культури готує великий концерт – оперної студії, який відбудеться 21 листопада о 15 годині. Ми спостерігали за репетиціями. Ніну Западінську часто називали «мама Ніна». І вона була для своїх вихованців справжньою мамою, турботливою, уважною. Навесні цього року вони попрощалися з нею, але пам'ять живе. І 21 листопада на сцені обласного палацу культури концерт «Пам'ять» заслуженого працівника культури України, незмінного керівника Народної оперної студії Ніни Западінської. 25 листопада їй мало виповнитися 90 років. Зараз тривають репетиції концерту. Ніна Григорівна – создатель, родитель першої народної оперної студії в Україні. Чтобы оперное искусство было в самодеятельном искусстве, оперное направление, это очень редкий случай. И вырастить, подготовить учеников до мастерства профессиональных оперных певцов, это большой шаг, это огромный вклад, это большой талант педагога, заслуженного работника культуры Нины Григорьевны Западинской. Артисти Народної оперної студії готуються до цього концерту з особливим хвилюванням. Адже це перший такий захід студії без її засновника і багаторічного керівника. Втім, він має відбутися на такому самому високому рівні, як і раніше. Будуть звучати романси, арії і українські пісні. Сегодня будет праздник, праздник посвящен памяти, как бы праздник памяти Нины Григорьевны Западинской. Ну вот такая программа представлена. Вначале будет с инструментом роялем, и вторая половинка с симфоническим оркестром поют. Да, поют солисты, которые пели
с Ниной Григорьевной, которые занимались не с Ниной Григорьевной. Это Осадчие Виктория, это Плохотнюк. Ну и ваш покорный слуга тоже попробует тоже петь с симфоническим оркестром. Ну и студенты, которые занимались с Ниной Григорьевной, которые новое поколение пришло. Так что сегодня будет, надеемся, что будет интересно и разнообразно. Мрією Ніни Западинської було організувати концерт-студії разом із симфонічним оркестром. Цим концертом її вихованці і колеги втілюють її мрію у життя. Я не пам'ятаю, щоб когда-то солисты студии пели симфоническим оркестром. Сегодня эта мечта осуществляется, и мы посвящаем это все Нине Григорьевне к 90-летию со дня рождения. Сегодня ее мечта, ну, как бы воплощается. Она такого, этого очень хотела, но и мы постараемся, чтобы это было на должном, хорошем, прекрасном, высоком уровне. В концерті братимуть участь не тільки оперна студія і симфонічний оркестр, а й інші творчі колективи обласного палацу культури. Переоцінити внесок Ніни Западинської в розвиток культури в нашій області неможливо. Сьогодні не порахувати, скільки було вихованців за понад 46 років існування оперної студії. Життя скількох людей змінила музика. Сьогодні на Україні за її пределами це сотни и сотни учеников, одни из которых – это профессиональные певцы, другие – просто любители и почитатели, третьи – просто очень грамотные, вдумчивые слушатели и ценители оперной классики. Концерт-пам'ять, присвячений Ніні Западинській в обласному палаці культури 21 листопада о 15-й годині. Отже, 21 листопада о 15-й годині концерт, про який так мріяла Ніна Западинська. Ну а поки номер у виконанні артистів Народної оперної студії обласного палацу культури. Може сравниться з Матильдою моєю, сверкающий искрами черных очей, как на небе звезды осенних ночей. Все страстною негой мне дивно полно, в ней все опьяняет, не все опьяняет и желт, как вино. Она только взглянет, как молнией ранит, и пламя любви зардеет в крови. Она засмеется, иль песни зальется, и жемчуга в ряд лицо осветет. О, страсти кипучей и бурной искусь, глаза говорят, их блаженству манят, блаженству лобзаний и безумных желаний, пожатием нежным руки белоснежной к забвению горя и к счастью без мер, без конца и границ. Да может сравниться с Матильдой моей, сверкающей искрами черных очей, как на небе звезды осенних ночей. Все страстною негой в ней дивно полно, в ней все опьяняет, в ней все опьяняет. Жжет, как вино, и жжет, как вино. Ну і традиційна фінальна крапка в нашій програмі – афіша, де і як ви зможете згаяти час найближчі 10 днів.
Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії. 14 і 15 листопада о 16 годині – історична поема «Маруся Чурай». 19 і 20 листопада о 18 годині дивіться виставу «Так не буває» за п'єсою Марії Ладо. А 21 і 22 листопада вашій увазі спектакль «Где же ти, Одіссей?». Він розпочинається о 17 годині. На малій сцені театру дивіться 19 і 20 листопада виставу «Увага, полтергейст». Її початок о 18-й, а 21 і 22 листопада – моновистава «Легенда». Вона розпочнеться о 17-й. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. 14 листопада о 17-й годині – вистава «Дерев'я вмирають стоя». 20 листопада – шикарна свадьба ілі день сурка. Початок о 18 годині 30 хвилин. 21 листопада – у День гідності і свободи спектакль «Дракон» за п'єсою Євгена Шварца. Він розпочнеться о 17 годині. 22 листопада – також о 17-й – пробуйте гарнір по-французьки. І ще одна подія на сцені російської драми. 17 листопада о 19 годині – Night Performance – музична комедія Народного молодіжного театру «Стук» в джазі «Не тільки дівушки». Миколаївський обласний театр «Ляльок». 14 листопада – слухайте Іванкову «Сопілку». 15 листопада – Еліни «Черевички». 21 листопада – малюки можуть спостерігати за приключеннями Чіпаліна. А 22 листопада – за пригодами трьох поросяток. Всі вистави розпочинаються об 11 годині. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї комплекс «Старофлотські казарми» триває виставка «Святе і чисте джерело» народного художника України Андрія Антонюка. Деякі картини – із колекції місцевих музеїв. Є і з приватних зібрань. Враження неможливо передати словами, настільки вони яскраві і піднесені. У приміщенні виставкової зали будинку художників – виставка художників із Одеси. Наші сусіди показують свої кращі роботи. До речі, не тільки в цій залі, а ще в приміщенні муніципальної виставкової зали і залах обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. Власне, в будинку художника показані картини представників класичної одеської школи. В муніципальному виставлені графіка, акварель, декоративно-ужиткове мистецтво. Відповідно, в музеї – сучасне авангардистське, постмодерністське мистецтво. Така акція в Україні відбувається вперше. Вона зацікавила митців із багатьох інших міст країни. Не виключено, цей досвід буде ширитися Україною. В галереї «Неспаський 45» триває виставка молодої миколаївської художниці Олександри Маркітан «Стоя у парадній». Вона зовсім не схожа в своїй творчості на свого відомого батька. Вам буде цікаво познайомитися. В обласному палаці культури 21 листопада – концерт «Пам'ять» Народної оперної студії до 90-річчя дня народження заслуженого працівника культури України Ніни Западинської. Початок о 15 годині. 22 листопада – також о 15 годині – концерт камерного хору «Орфей». На сцені обласного палацу культури знову джубілі. Восьмий джазовий фестиваль представляє Миколаївський джаз-клуб. Початок концерту, до речі, тільки живий звук, о 19 годині. Молодим і не дуже, всім веселим і кмітливим подобається КВН. 14 листопада в кіноконцертному залі «Юність» – фінал відкритого чемпіонату міста з КВН. Початок о 18 годині. Трохи загадковий захід, можливо, тому що перший – жіночий фестиваль «Щастя єсть». Він відбудеться 21 листопада і триватиме з 9 до 22 години. Протягом дня 8 спікерів будуть ділитися корисними для жінок знаннями. Кіноклуб «Реалітішів Цінема», що у йога-клубі Садхана, у листопаді показує програму «Готичне чудовисько». У другій половині ХХ століття у кінематографі склалася особлива уява про такий собі готичний жах. Літературна основа жанру в Англії, Франції, Італії, Німеччині. Гори, густі ліси, стрімчаки, обов'язково старовинні замки.
Саме в таких місцях і відбувається зіткнення людини і інфернального. Куратор програми Богдан Староха. 14 листопада в суботу о 18 годині дивіться італійсько-французьке кіно 1963 року «Батіг і тіло» режисера Маріо Бави. До замку старого графа Менкліфа повертається його блудний син Курт. Колись його вигнали звідси за те, що він спокусив доньку служниці, і вона вкоротила собі віку. Батько також позбавив його спадщини. Курт повертається і дізнається, що його кохана Нєвенка стала дружиною його брата. Він намагається повернути жінку собі, але за дивних обставин гине. А Нєвенка стверджує, що її відвідує привід покійного Курта. Це кіно ви можете передивитися у суботу, 14 листопада о 18 годині у кіноклубі «Реаліті Шіфт Сінема», що у йога-клубі Садхана. 21 листопада у суботу о 18 годині дивіться південно-корейське кіно 2007 року «Гензель і Гретель» режисера Ім Пхіль Сона. В цьому світі, в глибині темного лісу, де ми одного разу можемо абсолютно випадково опинитися, існує одне дуже незвичайне місце. І, здається, все живе бере свій початок в цьому темному і густому лісі. До нього нескладно потрапити, втім вийти з нього надзвичайно складно. Це кіно ви можете передивитися у суботу, 21 листопада о 18 годині у кіноклубі «Реаліті Шіфт Сінема», що у йога-клубі Садхана. Свій вільний час організовуйте за допомогою нашої афіші і відпочивайте змістовно і цікаво. На сьогодні тепер дійсно все, я з вами прощаюся, але перед тим, як сказати до побачення, хочу вам побажати. Навіть таку осінь можна прикрасити, якщо спілкуватися із світом мистецтва і культури. Хай щастить, в ефірі побачимось.